хочеться розказати багато. Стосовно рекомендацій, як вживати продукт. Починати завжди з маленьких доз. З кавових ложечок, пів чайної ложечки. Випили, подивились, як організм відреагував. Якщо нормально, якщо немає ніякої діареї, нудоти, висипань на шкірі, висипання – це не алергія, це очистка. Якщо немає цих всіх таких якихось дискомфортів, збільшуйте. Збільшуйте. Тобто вам треба просто поступово вийти на те дозування, на якому у вас буде організм повний сил, ви почнете прокидатись добре. Якщо прокидаєтесь добре, якщо якісно працює ваш уже ЖКТ, якщо у вас уже ви побачили поліпшення по шкірі, по нігтям і по волосю, значить дозування вам достатньо. І ви можете пити, американці кажуть, пакетик в день. Я кажу, можете ложечками. Хто п'є ложечками і отримав масу результатів по здоров'ю. Це наше ноу-хау. Україна єдина країна, яка п'є ложечками. Весь світ п'є пакетиками. Україна через бідність? Ні, через нашу мудрість. Тому що для чого платити більше? Через нашу мудрість і чесність. Продукт розроблений для реабілітації дітей після хіміотерапії. Ці дозування були розроблені. Так, багато хто живе чи в мегаполісі, коли коло нього мобільні телефони і електромагнітні хвилі, і тут він спить біля телевізора, він живе в таких умовах, як міні-хіміотерапія. Чому волосся сипеться у людей по голову? Опромінення просто йде. Ви ніколи не думали про це? Таракани навіть повтікали вже від такої кількості електромагнітних. Так от дивіться, це дозування жителя мегаполіса, який їсть гамбургери, п'є кока-колу, дихає вихлопними газами. Якщо ми думаємо, що ми робимо, і що хоч чуть-чуть корисно і мало шкідливо, нам ложечки допоможуть. Якби наша ціль була щось впарити, ми б про це б ніколи не призналися. Наша ціль – вернути людям здоров'я. Люди були тільки на 3-му місці, а були на 1-му. Вже на 1-му, вже завод переїхав до нас в Україну. Чому рекомендують Б приймати обов'язково з солом і бажано до обіду? Тому що бенд дуже потужно працює в плані судин, і він починає все з організму шкідливе виносити. І соул поліпшує кровообіг, і вони в парі просто один одного, знаєте, як підстраховують, доповнюють. І ще бенд сам по собі, він теж би працював, але соул є таке поняття, як синергія. Є права рука, є ліва рука. Права одне зробить, ліве друге, а разом вони зроблять в сотні разів більше функцій. Тому вони в парі з соул набагато краще працюють. І взагалі все, що ви вип'єте зранку, піде на детокс, на очищення. Все, що ви вип'єте ввечері, піде на укріплення імунітету і організму. Тому я особисто рекомендую, особливо перший час, коли ви вживаєте продукт, хочете пити пакетик в день? Пийте, тільки отак по чуть-чуть, протягом дня. Є такі зажимчики, скрепочки, коробочки. Ми вже тут як тільки не згощалися. Хочете, немає у вас коштів, можете пити ложечками. Пакетик можна ділити на тиждень, і він буде вам в тиждень 80 гривень. Ви проп'єте декілька місяців, ви побачите зовсім інше. Якщо зажати і в холодильничок, то можна спокійно вживати. Далі, кому треба який продукт обережно використовувати? Увага, реально, дуже-дуже уважно зараз почуйте. Якщо є камінці в нирках, в жовчному, або, наприклад, схильність до гіпертонії, то цілими пакетиками пити не можна. Тому що даний продукт запускає роботу серцевого м'язу, і люди можуть спостерігати, що в них підіймається тиск. Тільки по чуть-чуть, поступово збільшуючи. Більше того, пити пакетиками при наявності камінців не можна. Можна там пакетик на 3 дні, на 4 дні, по чуть-чуть розподіляєте по півложечки. І ви розмилите ці камінчики. Уявіть те, про що медицина каже, не можна розмилити камінчики. А в нас вже, ось мені вчора написала з Казахстана жіночка, 18 січня вона мені написала перше, що в мене там камінці в жовчному, рятуйте мене, мою жовчність. Я можу переслати скріншот, хто захоче, на дозволу. І ось вона мені вчора написала, дякую, що врятували мою печінку, жовчний чистий, операцію відмінили. І в нас таких повно відгуків. Що? 3 місяці вона вживала.
Пакетик на 3-4 місяці. Кора чи бенда? Вона пила соул і кор. Бенда в Казахстані немає.